та біологія вітає вас із зимового степу. Пройде зовсім небагато часу, і вже за якихось 2 місяці ця галявина буде смарагдова. Вона буде майоріти різноманітними квітами, жужжати різноманітними комахами, і життя повністю відновиться. А зараз все затихло і спить під снігом. Як же все виживає? А все дуже просто, тому що всі рослини і тварини в процесі еволюції пристосувалися до виживання навіть в умовах суворої зими. Наприклад, деякі рослини викидають насіння, і навесні вони можуть дуже легко прорости. А в інших рослин відмирає вся зелена наземна частина, і залишаються лише корені або видозмінені корені у ґрунті із накопиченими за літо поживними речовинами. І таким чином корені перезимовують, а на весну дають нові пагони, і рослина відновлюється. До речі, ось очерет та рогіз, в якому я зараз знаходжуся, теж дуже легко пристосовується. Справа в тому, що його наземні частини відмирають, висихають, а підземні частини, це видозмінені кореневища, залишаються. І навесні від них підуть нові пагони. Ну, з рослинами все зрозуміло. А що ж робити бідним тваринкам? Вони теж уміють пристосовуватися. Адже навесні, влітку, ми бачимо тут величезну кількість комах, малюсків, різних хробачків, черв'ячків. Де ж вони всі діваються? А вони ховаються у ґрунт. Справа в тому, що на певній глибині ґрунт не перемерзає, або взагалі залишається із плюсовою температурою. Ось туди і ховаються всі ці організми і перезимовують. Ось, наприклад, дощовий черв'як може опускатися в глиб ґрунту аж на цілих 2 метри, бо там ніколи не замерзає ґрунт. Скажіть, класне пристосування. Цікаво, куди ж подінуться всі ці сухі рештки рослин, які ми бачимо взимку навколо? І тут теж все природа продумала. Все це відмирає, перегниває за допомогою різноманітних бактерій. Частина восени, а частина навесні. А це і будуть поживні речовини для розвитку рослин навесні. Де ж беруться ці поживні речовини? Рослини накопичують їх за весну, за літо, за осінь. А коли вони відмирають, де діваються ці поживні речовини? Ну, звісно, опиняються в ґрунті. А далі своїми кореневими системами нові рослини вбирають їх для свого розвитку. І так відбувається колобіг рослин і речовин у природі. Друзі, тож прийде весна, і ні в якому разі не випалюйте сухі рослини. Адже вони дадуть поживні речовини для наступних поколінь рослин. Природа сама розбереться, що їй робити. Ага. Взимку також відпочивають наші городи та поля. Адже вправні сільгоспвиробники розпахали землю, перевернувши її верхні шари і розмістивши їх під них. А разом з ними теж залишилися решти різноманітних рослин, які теж будуть перегнивати і залишати природні добрива для майбутніх культурних рослин, які посіє гарний господар. Еге! Еге! Друзі, ну а з вами була замерзла, але рута біологія. Все, пока, я пішла грітися.